Два потоплених судна, двоє загиблих і десятки постраждалих. Русло столичного Дніпра не поділили два пасажирських судна. Рятували людей навіть з авіацією. На щастя, все це лише сценарій навчання. У Києві рятувальники провели одне з наймасштабніших тренувань цього року. Втім, іноді воно здавалося аж надто реалістичним, каже Борис Сечалко. Це складно повірити, це складно зрозуміти, але в широченній акваторії Дніпра зіштовхнулися два кораблі. Вочевидь, зіштовхнулися не на жарт, вони йдуть на дно, а тому що люди повистрибували у воду. Місце аварії розвідують скутери. Найактивніших потопельників намагаються витягти. Слідом рятувальники висаджуються на борт продірявлених суден. Перші катери прибувають буквально через декілька хвилин, і всіх людей евакуюють на спеціальний майданчик. От зараз туди прибули уже перші постраждалі. Червоний майданчик, один забирає. Червоний. Бачу ампутацію. Вольно, не трогай! Зараз. Вольно! Червоний майданчик! Побігли за ним на червоний майданчик. Давай. Рука болить! Помогіть! З корабля. Не знаю, помогіть! Нам нічого не повідомили, просто сказали, що у нас кораблекрушення просто і все. Витягли на берег не усіх. Тих, кого течія віднесла далеко, шукає гелікоптер. Раптом вибух, і кораблі займаються. Якщо не знати, що це навчання, повіриш в усе. Насправді ж, горить димова шашка. Данило, той, хто так правдиво кричав через відрубану руку. У вас вони рука, нормально. Все нормально, живий, здоровий, дякую. Як і решта пасажирів двох суден, рятувальники столичного комунального підприємства. Холодно в воді? Досить холодно було. Досить холодно? Так. Да. Вас вмовляли туди стрибати, чи вам сказали, стрибай, і ви стрибнули? Нас змусило, важке життя змусило стрибнути. Да. Ну, важке життя вас швидко врятувало, чи ні? Да, шикарно, сервіс на висоті. До навчань залучили кілька десятків одиниць техніки. Практично всі служби порятунку, включно з авіацією. Це одне із наймасштабніших тренувань столичних рятувальників. І сьогодні його четвертий фінальний день. Ідея організувати таке зародилася ще у травні. Тоді в Будапешті потонуло пасажирське судно. Було багато загиблих. В місті працює понад 30 теплоходів прогулянкових. І на них ми говоримо про статистику минулого року, прокаталися понад 300 тисяч киян і гостей столиці. Тому ми зобов'язані бути готовими зреагувати на будь-яку ситуацію. Ви всі розумієте, що в реальному часі трошки буде більше по часу розтягнуто, тому що підрозділи знаходилися для економії часу і для динаміки. Підрозділи знаходилися в даному випадку в безпосередній близькості до місця проведення навчання. Критики скажуть, от повеселилися рятувальники. У реальному житті ж усе інакше. Це Тетяна, одна із двох дівчат, які стрибали у воду, аби врятуватися від умовної пожежі. І сьогодні вона особисто упевнилася, лише під час тренувань можна перевірити надійність друзів навіть у навчаннях, і місце не сценарному героїзму. Мені допомагали, тому що в мене жилет розв'язався, так, і мені хлопець один допоміг, тому що мене перевернуло. І це вже не в рамках навчання, це насправді? Так, насправді. На жаль, сьогоднішня спецоперація хіп-ендом завершилась не для всіх. Ось в цій кареті швидкої допомоги лежить Гога, в сусідній машині лежить Павло, вони потопельники. На щастя, і Гога, і Павло неживими були вже давно. Вони манекени. І мені дуже хочеться вірити і сподіватися, що всі надзвичайні ситуації на українських водах будуть завершуватися лише ось так – мертвими манекенами. Борис Сечалко та Дмитро Кобзар. Програма «Вікна».